Добрий день, шановні депутати. На ваш розгляд пропонується проект рішення Запорізької міської ради номер 4 від 28.10.24 про внесення змін до міської комплексної програми соціального захисту міста Запоріжжя 22-24 рік, затвердженим рішенням міської ради від 22.12.21 номер 38. Відповідно до розпорядження голови Запорізької облдержадміністрації виділена додаткова субвенція з обласного бюджету на завдання комплексні заходи по соціальному захисту населення. Захід, адресна матеріальна допомога особам на ремонт покрівель окремих категорій нерухомого майна, пошкоджених внаслідок ракетних обстрілів, диверсій тощо, спричинено військової агресії. Сума додаткових коштів обласного бюджету 9 654 221 гривня. Кількість домогосподарств, на які воно планується, 164. Розмір допомоги 58 400. На сьогоднішній день у нас план з нашого місцевого бюджету 21 199 200 гривень. Це було на позачергову сесії від 7.10.24 року. Кількість домогосподарств 363. На сьогоднішній день вже виплачено з місцевого бюджету 227 домогосподарств на суму 10 428 982. Прошу прийняти зміни і щоб ми прийняли ці гроші з обласного бюджету. Дякую, питання вам. Дякую. Доброго дня, шановні депутати. Департамент з управління житлово-комунальним господарством Запорізької міської ради, перший заступник Інна Внукова. Хочу доповісти вам до заслуховування наступні проекти рішень, якими вносяться зміни до наших програм. А саме, зміни до програми розвитку та утримання житлово-комунального господарства міста Запоріжжя на 23-25 роки. Саме в чому вони полягають? З державного бюджету ми очікуємо надходження субвенцій на придбання будинків сімейного типу. І для трьох сімей, які внутрішньо переміщені, і цими змінами передбачається додатково до нашої програми 25 669 тисяч 806 гривень. Це на три сім'ї. Будуть ще трохи пізніше ще зміни у розмірі 8,7 мільйонів. Це на четверту сім'ю. Загалом державна субвенція буде на цей захід передбачена у розмірі 33 мільйони. Це по першому проєкту рішення. Другий проєкт рішення зміни до програми відбудови житлового фонду міста Запоріжжя зруйнованого. Я перепрошую, давайте на перший. Так. Скажіть, будь ласка, 8 мільйонів на кожен будинок. Звідки цей розрахунок? Відповідно до затвердженої постанови Кабінету міністрів. Це максимальна сума? Так. Скільки площі будинків маємо придбати на цю суму? Яка площа будинків? Площа там не більше, дивіться, там є граничні цифри по площам, і житлова площа відповідно до Житлового кодексу повинна бути не менше 80 квадратних метрів. А взагалі він може бути і більшою площею. Скажіть, будь ласка, гроші ми віддаємо чи ми купуємо будинки? Ми купуємо будинки на державні кошти, які ми отримаємо за рахунок субвенції від держави. Я це розумію, мені сам механізм алгоритм. Ми вже знаємо ці будинки? Так, ми попередньо зараз проводимо моніторинг, дивимося, узгоджуємо з сім'ями ці будинки.
Тобто сім'ї задоволені, їх влаштовує, 8 мільйонів їм буде достатньо, так? Так. А скільки членів родин цих трьох родин? Там в одній сім'ї 10 дітей, в одній, я якщо не помиляюсь, 8 і 12. До Сивараші питаєте? Ну, я, да, я тільки хотів повернутися, ну, в принципі. Ну, да. Як у колеги є питання? Співфінансування є з бюджету? Так, є, але це буде, ми на минулій сесії прийняли вже ці 863 тисячі. Це фінансування йде для тієї сім'ї, яка буде міста Запоріжжя створена. Вона зараз утворюється, кошти субвенції ще не розподілені, 8 мільйонів на нас, бо ще не створена сім'я. Але ми на минулій сесії вже частку свою співфінансування у розмірі 10% вже заложили до нашої програми. На три дні, а на четвертий так. Якщо на дні субвенція буде з державного бюджету 25 мільйонів, то потрібно буде співфінансувати? Ні. Для сімей, які внутрішньо переміщені, на них співфінансування від міста не потрібно. Чого така різниця? Ну так, законодавство. А чого різниця? На три родини по 8 мільйонів 25. Ні, співфінансування. А тому що це місцева наша Запорізька? Так. Да. За ті родини хто сплачує час? Ні, державно. Повністю сплачує. Тому що вони не наші, я так розумію, так? Так, так, все вірно. А для наших треба, да, співфінансування. Трошки попрацювати. Дякую, до питання. Дякую. І ще один проєкт рішення – це зміни до нашої програми відбудови житлового фонду. Змінами передбачається перерозподіл субвенції. У нас по Соборному 151/11 в результаті завершення робіт утворилась економія у розмірі 49 мільйонів гривень. І ми її перерозподіляємо. Так, і ми її перерозподіляємо між нашими будинками, які також у нас на завершальній стадії. Це Зестафонська 10, Сталеварів 16 та Кияшко 22. Відповідно, на Кияшко 22 27,9 мільйонів йде по перерозподілу, Сталеварів 16 8,4 і Зестафонська 10 8,6. По всім цим об'єктам роботи будуть завершені у цьому році. Все. Дякую. Сідайте. Робочі місця. На комісії треба ще приходити до вас? Ні. А ми будемо до вас? На медичну, будь ласка, на планету. До нас приходити не треба. Депутати, хай ми самі приходили сюди. Голова Олександровича виберемо. А, це забуваєш. Так, доброго дня, шановні депутати. В нас на позачергову сесію виносяться зміни до бюджету, пов'язані виключно зі зміною обсягів трансфертів з бюджетів інших рівнів. Це зміни до програми, які ви щойно почули. Це, зокрема, збільшений обсяг субвенції на виплату грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення окремим категоріям громадян – 3,3 мільйона гривень. Передбачена інша субвенція на надання адресної матеріальної допомоги на ремонт покрівель постраждалим – це 9,6 мільйона гривень. І також передбачена субвенція на придбання будинків для сімей багатодітних 25,7 мільйона гривень. Три дитячі будинки. Загалом обсяг доходної і видаткової частини збільшується на 38,6 мільйона гривень. Більше змін до бюджету немає. Пані Вікторія, ми маємо казати про те, що зараз зміни тільки пов'язані з тримати. Тільки пов'язані з цими програмами. Так, три програми змінюються, і ті самі зміни в дзеркальному бюджеті. Дякую.
Добрий день, шановні присутні, шановні колеги. Проєкт рішення про зміни до регламенту. В чому він полягає? Він полягає в намаганні запровадити дистанційну форму засідань. І вчора ми дуже довго редагували цей проєкт рішення. Зупинилися поки на такому формулюванні. Дистанційні засідання сесії міської ради, постійних комісій буде запроваджено тільки у разі, якщо місто Запоріжжя опиниться в зоні активних бойових дій. Свідченням про це буде, звичайно, внесення в постанову Мінрегіону в тому, що місто Запоріжжя підпадає в зону активних бойових дій. Там було ще декілька пропозицій, чи можна збирати цю сесію дистанційно. Наприклад, за рішенням депутатів, більшості. Але поки ми це ще виключили з цього проєкту рішення, і проєкт рішення у другому варіанті, він тільки, якщо Запоріжжя буде в зоні активних бойових дій, тоді можна проводити дистанційне засідання. Якщо є запитання, задавайте, але на теперішній час я гадаю, що потрібно буде провести, мабуть, якщо ми приймемо, звичайно. Бо моя особиста думка не змінилася, як була 2 роки тому, не змінилася і зараз. Але реалії, які є, мене вимусили зробити цей проєкт рішення всупереч моїм особистим уявленням, чи він потрібно, щоб він був чи ні. Тому що все ж таки я голова комісії законності, і я не можу уникати того, яка в мене є посада, тому цей проєкт рішення є. В реаліях десь, мабуть, у листопаді або у грудні потрібно буде провести технічно, спробувати таку сесію дистанційно, щоб ви зрозуміли, як працює програма і яким чином буде взаємозв'язок між тими, хто буде сидіти там в кабінетах і вести всю цю сесію, і депутатами, які будуть знаходитись в інших місцях. Зауважу, якщо приймемо, тобто якщо на то не буде вашого бажання, ви можете не приймати цей проєкт рішення, це ваше право. Так, будь ласка. Олеже Миколаївичу, з повагою до вас. Я думаю, що ми на Погоджувальній раді будемо більш ретельно обговорювати це питання, з ким ми доопрацьовували. Скажіть, будь ласка, чому такий важливий проєкт рішення, як зміни до регламенту, не вноситься за день до позачергової сесії, не обговорюється взагалі на жодній комісії, не проговорюється? І ви тільки що сказали ваші слова, що ми не можемо тут зібратися, бо буде зона активних бойових дій, а люди, які будуть забезпечувати проведення позачергової сесії, будуть у кабінетах, в цьому ж зданні. Я правильно зрозумів? Ні, вони можуть бути не в цьому зданні. Ми не можемо бути не в цьому зданні. В укритті, або десь в іншому місці вони можуть знаходитися. Навіщо ми, депутати міської ради, яких обрала громада для того, щоб ми представляли їхні інтереси тут, в сесійному залі, готуємо такі зміни до регламенту щодо дистанційної сесії. А люди, які працюють на місцях, вони теж дистанційно повинні взяти з нас приклад і працювати дистанційно. Соцзахист наш департамент, коли дівчата виїжджають на прильоти, вони теж повинні дистанційно обслуговувати цих людей, які постраждали. Ну ви ж депутат, ви що робите? Скажіть, будь ласка. Давайте ще раз повторю. Якщо Мінрегіон прийме рішення, що місто Запоріжжя буде знаходитись в зоні активних бойових дій, реально що це означає? Реально це означає, що є системи реактивного залпового вогню, міномети, артилерія, і місто буде знаходитись під постійним обстрілом. Це називається зона активних бойових дій. Ну і ще кілька речей, які я озвучив на Погоджувальній раді. Тому це рішення було винесено так швидко і не пройшло жодних комісій.
Це, звичайно, не може такого бути. Якщо на то буде ваше бажання, ми його відкладемо, пройдемо по комісіях, обговоримо, я скажу, які є там негаразди по технічним можливостям, що потрібно доопрацювати, і ми приймемо або не приймемо наступного разу, нема питань. Тобто це не в обов'язковому порядку, це просто для, якщо вдруг. Бо є, ну, є певна інформація стосовно цього питання, я не можу його озвучувати під запис. Це ми обговоримо, я гадаю, в Погоджувальній раді. Ви зрозумієте, чому так терміново і цей проєкт рішення був поданий. Але приймати його чи не приймати – це ваше рішення. Ще раз наголошую, що воно тільки в тому разі, якщо обстріли, якщо якісь певні бойові дії, міська рада повинна працювати. Тобто збиратися тут не буде ніхто. Це 100%. Ніхто сюди не приїде і не буде тут сидіти, якщо буде обстріли йти. Нам потрібно десь збиратися в іншому місті. Ми це ще обговоримо. Може, треба внести зміни по регламенту і сказати, що ми будемо збиратися. У нас прописано просто проспект Соборний, 206, якщо не помиляюсь. Тільки тут. Тобто може внести зміни до регламенту, не брати дистанційку і внести, що ми можемо збиратися в укритті десь в одному місці чи в іншому і не писати адресу, чи взагалі в іншому місті. Ну, це потрібно прописати в регламенту, тоді ми будемо збиратися десь, де буде безпечно. Це теж варіант. Або, да, або розпорядженням буде окремо. Ну, це потрібно зміни в регламент так чи інакше. Поки винесли це, чому теж? Щоб ЦУІД проробив саму програму. Бо за два роки, коли ми прошлого разу, два роки тому, намагалися її прийняти і не прийняли, нічого не було зроблено, щоб програма була імплементована для нашої праці, для роботи. Тому, ну, проєкт виніс, ЦУІД зараз працює, якщо навіть ми його не приймемо, у всякому випадку сама програма буде. І ми технічно зможемо провести, ну, таку сесію, якоби, да, вона буде, щоб ви зрозуміли, як це працює. Ну, якщо вам не сподобається, ми взагалі не будемо це приймати. Якщо сподобається, будете задавати питання представникам ЦУІД, бо технічні, ну і далі вже будемо або приймати, або знов не приймати. Так, будь ласка. Пане Олеже, а скажіть, будь ласка, а от ви кажете по досвіду щодо там в регламенті має бути прописано, да, місце, де збиратися буде засідання Запорізької міської ради, і у нас прописано це приміщення, да, от соборна адреса. А скажіть, будь ласка, два роки тому була та сесія, да, коли збиралися в укритті. На підставі чого там чи на що посилаючись в регламенті воно відбувалось? Ну чому не можна повторювати умовно цей досвід? В укритті збиралися тут чи в іншому місці? В іншому місці. Ну в регламенті це не прописано. Я тоді не був на тій сесії. Так, ми приймали рішення пунктом першим проведення сесії в тому місці. Ну, тобто депутати самі приймали це рішення. Немає жодного рішення скасованого щодо незаконності проведення сесії, ми проводили на Перемозі в укритті. Ну, приймали рішення, які важливі для громади, все провели, ніхто ні до суду не пішов, не скасував жодного. Так само без адрес, да. Перший пункт порядку денного прийняти рішення, що збираємося в тому, все. Питання вирішено. Це ж депутати приймали рішення, де їм збиратись. В регламенті є чітка адреса, це проспект Соборного, це ця будівля. Розумієте? Тобто потрібно зібратися тут для того, щоб прийняти рішення, що можна зібратися десь в іншому місці. Ну тому, звичайно, і виникає така позиція депутатів. Якщо зроблено по-іншому, я не буду коментувати це. Да, ну просто дивіться, станом на зараз, то, що вам колеги кажуть, да, що про те, що швидко, невідкладно приймається не це рішення, без то обговорення. Мене не треба, ну, переконувати. Да, да. Я, ну, ну, тому просто така у всіх різна позиція. Моя позиція не змінилася. Як була два роки тому, вона така і є зараз. Я ж вам сказав це. Мене, ну, в чому ви можете переконати мене? Тобто це ваше рішення. Для мене важливо тільки, щоб ЦУІД пропрацював і програма працювала, і щоб депутати спробували на неї попрацювати. Просто, щоб воно було. Про всяк випадок. Щоб вже працювала, а не так, що є тільки якісь наші міркування, що це потрібно робити, і це через півроку, може бути, може ні. Треба, щоб вона працювала технічно. Дякую. Все? Так, будь ласка.
Thank you.